Тема Крыма не исчезает из международных переговоров и не исчезнет, пока оттуда не уйдет Россия. Об этом сегодня во время заседания Верховной Рады заявил министр иностранных дел Павел Климкин. Он подчеркнул, на всех встречах, где он принимает участие, темой номер один является вопрос о политзаключенных, в том числе и крымских татарах, которых продолжает удерживать Россия. Россия, яка окупувала Крым, будет выходить из каких-то критерий ОБСЕ в питаниях выборов. Чому на цих переговорах не ставиться питання щодо деокупації Крима? І, шановний пане міністр, коли ми говоримо від імені України про політв'язнів, не забуваємо про Ахтема Чайгоза, про сімеро кримських татар, про Сенченко, про Кольченка, це кримські люди. Я хотів би все-таки сказати, звідки у вас впевненість, що Росія буде дотримуватися цих домовленостей? Ні у кого в цивілізованому світі немає довіри до Росії. Це доконаний факт. Така довіра не виникне і в майбутньому. І наш шанс в рамках нормандського формату, в рамках іншого формату використовувати нашу силу, але також політичний інший, санкційний, зокрема, тиск наших друзів і партнерів для того, щоб примусити Росію дотримуватись цих ключових стандартів, і для того, щоб міжнародне співтовариство було там присутнє.